позивний Малюк, служу в прикордонній службі. Ми ночі почали окопуватися, до 7 години ранку почали нас вже перші дрони і АЕС, а потім пішли вже міномети. Бо там був один будинок наш, дорога, і наступний будинок вже були вони. У нас було все злагоджено, що віддихали, були, що заряджали нам боєприпаси. Так і живе. Вистрілювалися, і один з противника кричить: «Здавайся». Ну і наш один фахівець каже: «Я зараз тобі здамся». Бере три гранати, закидує дві, так, не попав біля будинку, третю закидує на дах, і вона попадає, взривається, і хвиля вогня заходить просто в кімнату, де був проти. Ну, більше він не кричав, здавайся. Не давали йому просунутися.